Шановні пані та панове, вітаємо вас на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Слово має президент України, голова Конгресу регіональних і місцевих влад Володимир Зеленський. Дякую. Слава Україні! Дуже дякую, вітаю всіх присутніх, хто зараз з нами тут, хто з нами на зв'язку. Дуже радий бути сьогодні тут, на Львівщині, у Львові. Сьогодні у нас відбудеться засідання Конгресу місцевих та регіональних влад України. Вважаю, що це буде особливе засідання, залучення, особливо в тому сенсі, що особливого масштабу, залучені всі члени Конгресу, які представляють повноту влади в Україні, як центрального рівня, так і усіх міст, сіл, регіональне керівництво, як вільної території, так і тимчасово окупованої території нашої держави, представлений уряд на чолі з прем'єр-міністром, Верховна Рада України Руслану Олексійовичу, комітети Верховної Ради, офіс Андрію Єрмак, наші сили безпеки, всі головуючі відповідних безпекових інституцій, до кого зверталися, щоб були обов'язково присутні. Всі абсолютно наші сили безпеки та всі українські громади від півночі до півдня, від сходу до заходу. Сьогодні тут посли деяких поважних держав. Дуже дякую, що партнери долучилися, тому що питання всі актуальні. Наші партнери України також присутні. Головне завдання нашого сьогоднішнього конгресу не лише, як то кажуть, підбиття підсумків роботи державних інституцій та місцевої влади протягом найскладнішого року нашої держави, року війни, але й визначення рішень. Це важливо для мене особливо, рішення почути для всіх громадян України, щоб зробити нашу державу ще міцніше, державу на всіх рівнях, від центральних наших урядових структур до управління громадами України. І перш ніж почати наше засідання, якщо чесно, ми знаємо, цей рік забрав багато життів різних людей, наших воїнів, цивільних людей, які стали через цю війну воїнами. Так воно і є, це правда, кожен на своєму місці. І серед них 25 представників місцевого самоврядування, голови наших громад, просто працівники громад,
депутати місцевих рад. Я хотів би, щоб ми зараз вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Прошу. Прошу сідати. Пані та панове, шановні присутні, порядок денний засідання говорить, мені здається, сам за себе. Наші пріоритети на сьогодні – безпекові, оборонні питання, соціальний захист наших людей, а відновлення державних та місцевих інституцій на докупованій території, відбудова у звільнених районах. Окремо обговоримо сьогодні найважче, ще місяць тому це було найважче питання, сьогодні вже виглядає начебто краще, але подивимось питання енергетики, причому і те, що стосується всієї держави, і також енергетичної спроможності наших громад, рішення, які потрібні для захисту енергетики, сьогодні повинні бути представлені. Розглянемо стратегічні питання розвитку України, зокрема, антикорупційної роботи. Вона також дуже важлива, що має дати більше прозорості і ефективності нашим всім інституціям різного рівня в державі. Хочу також одразу подякувати всім вам, шановні учасники нашої зустрічі, за те, як держава пройшла цей рік, за те, що наробилося, за те, що робиться. Дуже вам дякую. Саме з точки зору захисту України і захисту українців. Ми зберегли функціональність держави. Ми зробили так, що наявність українського прапора означає і наявність життя в Україні. Нормального життя, передусім, нормальних соціальних можливостей. І коли ми звільняємо від ворога нашу землю, всі це усвідомлюють, не тільки, до речі, в Україні, а всюди. Всі це знають, що ми повертаємо все. Повертаємо життя, повертаємо Україну, повертаємо все потрібне для людей. Транспорт, це і зв'язок, соціальні виплати, це медицина, постачання електрики, води. Ми відновлюємо інфраструктуру. Тисячі різних об'єктів, які були майже вбиті, деякі пошкоджені війною або зруйновані вщент окупантам, вони відновлені. Логістика держави перебудована, не все ще відновлено, все потрошки йде. І наша оборона, і наша економіка, соціальні функції забезпечуються, ну, напевно, настільки, наскільки це можливо. Часто хотів би подякувати деяким з вас, часто на місцевому рівні, навіть швидше понад можливе. Тому я вдячен. За минулий рік на соціальні виплати було направлено 768 мільярдів гривень. Понад 1,5 трильйона гривень було направлено для забезпечення оборони. Попри тисячі російських атак, ми забезпечуємо всі разом незламність України. І це пріоритет. Війна, перемога, незламність для цієї перемоги. Я думаю, всі ці пункти в нашому порядку денному, вони всі направлені саме на це. Безумовно, це пріоритет. І я вважаю, що все інше – це не про що, все дрібниці. Як результат, і наші люди, і всі люди світу бачать, що Україна – потужна держава, суб'єкт. Україна вміє захищати життя, добре вміє захищати життя. Так маємо ми всі разом з вами діяти надалі, збільшувати можливості нашої держави і дуже швидко ухвалювати потужні рішення. Помилки бувають,
намагатися менше помилок, більш пришвидшувати перемогу. Це найголовніша потреба для всієї нашої держави. Я впевнений, ми в цьому з вами абсолютно поєднані. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую, Володимир Олександрович. Я, як виконавчий секретар президії Конгресу, буду модерувати, з вашого дозволу, наш захід. І передаю слово голові президії Конгресу, керівнику Офісу президента України Андрію Борисовичу Єрмаку. Дякую. Шановний пане президенте, шановний пане спікере, шановний пане прем'єр-міністре, представники уряду і парламенту, шановні представники сектору безпеки і оборони, шановні представники муніципальних влад України та наші закордонні партнери та друзі. Я радий вас всіх вітати сьогодні. Минуло всього лише 2 роки відтоді, як президент затвердив положення про Конгрес місцевих та регіональних влад. І війна сильно відкоригувала наш лік часу. Ми з вами створювали наш Конгрес заради посилення співпраці влади усіх рівнів, обговорення актуальних проблем громад та регіонів і об'єднання зусиль задля їх вирішення. На тлі війни всі ці задачі стали ще більш актуальнішими. Події останнього року багаторазово довели від позиції конкретних представників влади, від активності, швидкості та якості нашої з вами взаємодії часто залежить життя та здоров'я багатьох наших громадян. А часом навіть успіхи наших оборонців на полі бою. Тож, як наголосив президент, питання оборони та безпеки сьогодні для нас є провідним. Маємо продовжувати робити все, щоб зміцнити обороноздатність нашої держави. Водночас беззаперечним пріоритетом для президента, для всієї команди з першого дня є і залишаються наші люди. І це є наша константа. Люди понад усе. Тим більше тепер особлива увага жителям тимчасово окупованих та вже деокупованих територій і вимушеним переселенцям. Передусім безпека та задоволення базових потреб людей. Це енергетика, комунальна сфера, житло. І саме ці питання у порядку денному сьогоднішньої нашої зустрічі. Але після перемоги перед нами стоятимуть не менш серйозні виклики та завдання. Треба буде створювати умови для повернення тих, хто був змушений покинути рідні місця. Треба буде відбудувати нашу країну. Треба буде зробити придатними для життя сотні населених пунктів. За підрахунками нашого уряду, агресор зруйнував або пошкодив вже понад 81 тисячу об'єктів цивільної інфраструктури. З них левову частину, це більше 62 тисяч, становить житловий фонд. Це понад 2 тисячі навчальних закладів, майже 500 лікарень. Все це необхідно відновити в найкоротші терміни. Величезні масштаби задачі вимагають від нас максимальної концентрації зусиль і надзвичайної ефективності. Маємо не просто відбудувати кожний населений пункт, житло та усі об'єкти інфраструктури. Маємо скористатися з нагоди побудувати їх на найкращому, сучасному світовому рівні і в найкоротші часи. Час – невідновлюваний ресурс. Його не буде в жодному пакеті закордонної допомоги наших друзів. Відтак, шляхом реформи маємо не йти, а бігти, а краще літіти. І тут слід пам'ятати, якість їх впровадження залежатиме не лише від центральної влади. Вона залежатиме від кожного з представників місцевої та регіональних влад, від їхньої здатності до ефективної взаємодії. Масштабна російська агресія довела до крайності демографічні виклики, які стоять перед Україною в найближчі десятиліття. Відтак кожен представник влади, кожен голова громади повинен робити все, аби повернути всіх українців, які виїхали за кордон через війну. Але цього замало. Нам потрібні люди з усього світу. Бо саме люди створюють потужну економіку, здатну утримувати потужну армію. Саме люди залучають капітали для розбудови такої економіки. Тому від кожного нового відкритого виробництва, від кожного нового робочого місця у конкретній громаді, від рівня комфорту в них залежатиме безпека та процвітання всієї України. І ми тут заради цього. Бажаю нам всім плідної роботи. Слава Україні! Дякую, Андрію Борисовичу. Слово також надається голові Верховної Ради України Руслану Олексійовичу Стефанчуку. Дякую. Шановний пане президенте, шановний пане голово президії Конгресу, шановний пане прем'єр-міністре,
шановні учасники Конгресу, шановні гості. Безперечно, коли ми згадуємо, коли створився цей Конгрес, ставилися доволі нормальні цілі для нормальної мирної країни. 24 лютого суттєво змінило пріоритети. Суттєво змінило пріоритети і поставило перед нами дещо інші завдання, яких не було на початках створення даного органу. Я хотів би особливо сьогодні подякувати тим, хто в цей час тримав і тримає наш регіональний фронт. Тому що сьогодні ситуація в Україні показала, що завдяки Збройним силам України ми маємо успіхи, але і територіальні громади, але і територіальна оборона, вони зробили все для того, щоб перемога наближалася якомога швидко. І тому дякую вам усім від імені парламенту, від імені всього українського народу, тому що тільки разом ми можемо демонструвати силу і потужність великої української нації. Крім цього, я хотів би декілька слів сказати про те, на чому була сконцентрована робота парламенту в цей період. Це декілька основних напрямків, це насамперед соціальний захист. Ми знаємо ті закони, які приймалися. Це вдалося вибудувати систему фінансової підтримки найбільш постраждалих від військової агресії громадян. Розширювали от коло осіб, яким надається соціальна допомога. І продовжуємо здійснювати всі необхідні речі, які нам потрібно для того, щоб забезпечити належний рівень соціального захисту. Друга складова – це відновлення регіонів. Ми теж багато зробили. Ми зробили перші кроки, фундаментальні кроки, які стосувалися і питань затвердження бюджету, і питань відновлення територій, і питань, пов'язаних з майбутнім. І сьогодні ми мали можливість брати участь ще в одному заході, який стосується питань відновлення справедливості. А складовою справедливості є в тому числі і питання міжнародних і національних компенсаційних механізмів. Я думаю, що тут велика роль буде віддаватися саме регіонам, тому що правильно сформульовані методики, правильно сформульовані підходи до забезпечення реєстру завданої шкоди, правильно сформульоване розпорядження цими фондами – це є складова успіхи, складова прозорості, складова довіри один до одного. Я думаю, що це те, над чим парламент буде працювати найближчим часом. І, звичайно, національна безпека. Національна безпека, ви знаєте, що починаючи з того, як о 7-й от ранку зібрався парламент більше року тому і затвердив указ президента про воєнний стан, ми працюємо всі пліч-опліч і робимо все для того, щоб наша безпека, щоб наша оборона, щоб наше військо, щоб Україна в цілому отримала дуже потужну підтримку з боку законодавчого органу. І тому я хочу подякувати усім, хто долучався до цього. Шановні колеги, за завершення я хочу просто підкреслити, що сьогодні, 4 березня, 208 років тому, народився великий український композитор Михайло Вербицький. Це та людина, яка написала мелодію нашого з вами гімну. І сьогодні цей гімн звучить у всьому світі як гімн свободи, як гімн людей вольних, як гімн людей нових. Я дуже хочу, щоб разом ми зробили все, щоб як найближчим часом цей гімн звучав і в тому числі як гімн нашої спільної перемоги. Дякую вам усім і слава Україні! Героям слава! Дякую. Також хочу запросити до слова прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля. Шановний пане президент України, шановний пане голово Верховної Ради, шановний пане голово президії Конгресу, шановні урядовці, шановні парламентарі, шановні голови громад, міст, адміністрацій, високоповажні представники наших партнерів, високоповажні учасники і гості сьогоднішнього конгресу. Сьогодні уряд перебуває в постійній комунікації з місцевою владою, обговорюємо найбільш актуальні проблемні питання. Мета – оперативно і ефективно визначати всі виклики і будувати дієву регіональну політику воєнного часу. Надзвичайно важливо. Президент сьогодні наголосив на трьох важливих словах – війна, перемога і незламність. Символом незламності є швидке відновлення. І, власне, швидке відновлення і реалізація проєктів за чітко визначеними пріоритетами в енергетиці, у відновленні житла для людей, в гуманітарному розмінуванні, в критичній соціальній, транспортній інфраструктурі, в підтримці малого і середнього бізнесу для того, щоб вернути людям можливість працювати і мати роботу і заробіток. Наразі ми маємо 17 мільярдів гривень в бюджеті уже забюджетованих на спецрахунку Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Це конфісковані кошти від російських банків. Протягом року до фонду надійдуть ще 35,5 мільярдів гривень. Також ми вдячні і розраховуємо на допомогу Сполучених Штатів Америки в розмірі 1,5 мільярда доларів
плюс 1,1 мільярда – це на відновлення, швидке відновлення енергетики України і Молдови, також від Сполучених Штатів. Європейський Союз взявся допомогти нам в розмірі 1 мільярд євро на швидку відбудову. Ми очікуємо також на солідарність Норвегії та Японії, які вже оголосили про свої наміри. Через United 24, ініціативу президента України, вже зібрано понад 500 мільйонів гривень на цілі швидкої відбудови, і ці гроші вже вкладені, для прикладу, в таких містах, як Ірпінь, і по всій території України для реалізації проєктів швидкого відновлення, особливо відновлення житла людей. Отже, ми сумарно уже розраховуємо, можемо розраховувати на 150 мільярдів гривень цього року, які підуть в першу чергу на відновлення енергетики, на відновлення житла, на відновлення критичної інфраструктури. Наявні потенційні фінансові ресурси, звичайно ж, потрібно використовувати максимально ефективно, адресно. Для цього необхідна чітка взаємодія по лінії уряд, обласні адміністрації і громади. Ми створили в уряді посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення, утворене державне агентство з відновлення і розвитку інфраструктури. Вже зараз нам треба усвідомлювати, що відновлення України, швидке відновлення і в майбутньому велике відновлення стане мегапроектом на багато років для всієї вертикалі української влади, місцевих громад. Наша задача – підійти до цього процесу максимально ефективно, максимально прозоро і якісно. Ніхто не збирається сидіти і чекати, відбудова уже розпочата, люди в цьому році вже мають побачити ефект. Це завдання президента, це наша з вами спільна робота і наші спільні завдання і обов'язок перед нашим суспільством. Вже зараз, прямо сьогодні, важливо швидко провести усі підготовчі роботи, які передуватимуть відновленню, тобто розробка проєктної документації, заповнення державного реєстру. Сьогодні вже понад 500 громад надали цю інформацію в державний реєстр. Потрібно, щоб всі громади активніше підключались до цієї роботи. Верховна Рада, дякую, пане спікере, Верховній Раді ухвалила законопроект 7198, і ми очікуємо вступу його в силу, будуть відповідно прийняті негайно всі підзаконні акти, ми готові також урядом це зробити швидко, і запускаємо процеси відновлення вже згідно чинного діючого законодавства. Для відновлення критичної інфраструктури, лікарень, шкіл, дитсадків, водогонів, в першу чергу, наголошу, для громад потрібна проєктно-кошторисна документація. Це важливий момент, над яким ми маємо дуже оперативно зараз попрацювати. Наш план будується на тому, що ми не просто відновлюємо старе, ми маємо збудувати краще, ніж було. Принцип, який і також підтримують наші партнери «Build Back Better». Місцева влада так само має долучатись до процесів, ми в цьому впевнені. Закликаю громади включатись з пропозиціями щодо будівництва і відбудови, зокрема енергетики, альтернативних джерел. Ми будемо розбудовувати енергетику за принципом децентралізації. Уряд відкритий до співпраці, ми готові працювати разом. Вірю, що 23-й рік стане початком великого шляху відбудови України, переконаний в цьому. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава!